Це наслідки обстрілу Бахмута, вибиті вікна, пошкоджені будинки. Служба намагається відновити лінію тролейбусу. Там ми бачимо уламки снарядів. Ось так виглядає. Побиті вікна. На іншій стороні також вибиті вікна, рами взагалі відсутні. Часов 12 було, а ви в этом домі живете, да? Такое ощущение, как будто как резина вытолкнули в этот момент. Все зашевелилось. Ну, зараз вместе знаходимся. Выйти машины. Дуже суттєво пошкоджено. Ось бачимо, як горів будинок. Зараз люди знаходяться, намагаються усунути наслідки. Ось ми бачимо, що тут потрапив снаряд. І ось наслідки. Це один із прильотів. Їх було багато. Окна, слава Богу, цілі. Ну, надо мною просте стекло, отак. Вона куди-то уїхала, ні, тут все вилетіло нахрен. Ну, скажи... Вот это осколок, да? Да. Это там подобрали рядом. Да. Лора, я пошел. Давай, да. Так уж наслідки обстрілу чергового жилого будинка. Ось так виглядає зараз. Наразі поліцейські знаходяться на місцях обстрілів та документують наслідки ворожої агресії.